Святковий захід зібрав на площі біля пам'ятника Андрію Саміловичу Малишку, школярів, представників міської та районної влади, вихованців садочку, гостей заходу та просто шанувальників творчості свого земляка. І де б не ходив я в далекій дорозі, в чужім чи у ріднім краю, я згадую вогник у тихій тривозі і рідну хатину свою, бо дивляться вдалиш засмучені очі, хоч тінь там моя промайне, бо світиться вогник у темній ночі, мов кличе додому мене. Отча сторона завжди була у всіх його життєвих шляхах. Вона була для нього невиснаженим творчим джерелом. Він мислив себе корінним обухівцем, мешканцем і громадянином міста усе своє життя. Хвилиною мовчання усі присутні вшанували пам'ять патріота Малишкового краю Володимира Мельника. Традиційно день народження поета стає гарним приводом для відзначення переможців літературно-мистецької премії. Міською радою була започаткована літературно-мистецька премія імені Андрія Малишка, яка вручається 14 листопада щорічно в день народження поета. Лауреатом літературно-мистецької премії за створення творчого освітнього проєкту, спрямованого на виховання дітей на основі історико-етнічних особливостей Малишкового краю та розвитку традиційних народних ремесел, став дитячий навчальний заклад «Світлячок». Прошу Раїсу Іванівну підійти отримати премію. Премію ви отримаєте на дитячий садок в розмірі 5 тисяч гривень. І цей диплом, звичайно, як офіційне визнання, що ви переможець міської літературно-мистецької премії. Я вас щиро вітаю. Директор дитячого садочка «Світлячок» Лариса Яременко подякувала за отриману нагороду, а його вихованці усім прочитали вірші поезії видатного земляка. Спи, засни, моя дитино, спи, моє маля, ніч іде в гаї, в долини, трави нахиля, хай тобі ця ніч насниться, що в огнях сія. Завтра будеш світ дивитися, зіронько моя. На заході вірші Андрія Малишка читали і учні першої обухівської школи. Саме в ній навчався наш талановитий земляк. Мені казала мати ще колись, як виростеш, моя мала дитино, то мужнім будь і мудрим будь в житті. Скупі два слова, нелегкі два слова. У мудрості свої закони є. І цвіт, і злет, і несходимі пущі. Пізнай краплину і дочиння зір, зерно і камінь, і могутній всесвіт. А правда лиш одна, вона колюча, гірка й жорстока, і завжди в біді. Тож мужнім будь, оборони її, карай себе, і серце рви на частки. Збивай коліна в кров, упавши встань, і знов іди. І знов шукай її. Як проклянуть лукаві, прокляниться. Як одречуться друзі, що ж, даремно. Залишать рідні одного, хай так. Як треба вмерти, цілом ляж за неї. Ох, нелегкі два слова, нелегкі. Лірика на мітингу лунала і від місцевих поетів. Уся вона була присвячена любому обухівчанину Малишку, який і досі надихає на творчість сучасних майстрів Рими. А ти, Андрію, знов сьогодні з нами, ногами босими до нас з неба зійшов. Даруєм тобі слово, вартий тої шани, стежину в небо ти свою знайшов. Вона тебе до Бога привела, а твоя школа, знань наших основа, вона путівку нам в життя дала і пісню про рушник. Усім таку відому. Буду я навчатися мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої. Буду я гортати рідну свою книжку і навчатись мови в Андрія Малишка. Завершився мітинг покладанням живих квітів до пам'ятника великому поету. Марина Кочкіна, Андрій Гузів, Андрій Пугач, студія «Барт».